Коли антибіотик, тоді лактіалі жирміна пробіотик. Війна, вагітність, полон і нарешті звільнення, а після безмежне щастя материнства. Мар'яна Мамонова, жінка, чиїх пологів ми чекали всією країною. Так, але спочатку чекали її додому. Медикиня і військова майже півроку провела у російському полоні, куди потрапила з Азовсталі. І це невдовзі після того, як дізналася, що носить первістка. Дівчинка Анна врешті з'являлася на світ вже у вільній Україні. Мабуть, тому що мама дуже попросила її почекати. Але про все це ми послухаємо вже далі з вуст самої Мар'яни. Героїною ЖВЛ сьогодні стала справжня героїня. Мар'яна Мамонова. І її історія гідна, щоб про неї знав увесь світ. Далі. Її історія вразила весь світ. Сижу така, плачу, дядь Вася, я не можу померти. Після 6 місяців полону, будучи вагітною, відправляли мене в клітку, закривали мене і переді мною їли яблуко. Військовий медик Мар'яна Мамонова не розучилася радіти життю. Це вкрай важка, дуже важка робота, але мені подобається. Про найважчий період, декретну відпустку та головне знайомство з донечкою Анною Марією – далі у ЖВЛ. Тендіт назовні, але дуже сильна духом. Військовий медик Мар'яна Мамонова у свої 31 вже встигла здійснити кілька ротацій до зони ООС, стати керівницею медичної служби 501-го батальйону морської піхоти та дослужитися до звання капітана. Та нині Мар'яна здійснює іншу, надважливу місію. Вона – мама. Це вкрай важка, дуже важка робота, але мені подобається. 6-місячна донечка Анна Марія нині постійний матусин компаньйон у будь-яких справах та авантюрах. Разом ці сміливі панянки вже навіть встигли здійснити кілька закордонних подорожей. 4 місяці в неї почалися мандри. Ми їздили до Італії в Портофіно. Ми поїхали в Мілан, пробули там 3 дні в Мілані. Ми їздили з неї до Стамбулу. От і на інтерв'ю Анна Марія матусю саму не відпускає, лише у своєму супроводі. Та й під час розмови Анна байдиків не б'є. І поки мама говорить про серйозне, малича спеціально для ЖВЛ демонструє свої нові вміння. Мені це подобається, так? Вона така цікава робиться вже, і гукає, щось там старається сказати, і якісь такі, ну, цікаві речі робить. Вона послана мені небесами. Саме так молода матуся говорить про свою донечку. Це дитина, яка прийшла до мене в непростий час. Саме от такий час, знаєте, не пізніше, не раніше, а саме зараз. Про те, що під її серцем уже живе нове життя, Мар'яна дізналася, коли її власне висіло на волосині. То був початок повномасштабної війни. Батальйон медикині саме перебував на території Маріупольського заводу Ілліча разом із місцевими мешканцями. Я до того швидко втомлювалася, а це я просто, знаєте, от падала з ніг. У мене був тест, тому що ми планували вагітність. І досить випадково, коли ми відступали, я один тест, який у мене був, він лежав в рюкзачку. Я не знаю, чого його взяла, але він просто лежав. Давай спробуй. І я вам скажу, що я була впевнена, що я їх просто викину і все. Але за кілька хвилин серце жінки шалено забилося від того, що вона побачила. Цей тест показує мені 2 стрічечки. І ви знаєте, в цей момент я подумала, що напевно ж ним щось не так. Глибокий вдих-видих, а далі все як у тумані. Я, напевно, не була готова до цієї інформації, саме перебуваючи в Маріуполі. Я почала плакати. Такий шок, стрес, такий, знаєте, мікс емоцій, що я буду робити. А тут, моя прикольна, я стану мамкою. Я стану мамою. Цю думку вона постійно прокручувала в голові і тихенько про себе усміхалася.
та поділитися нею ні з ким не могла. По-перше, ведуться бойові дії, нікому діла до мене не буде. А навіть якщо й буде, знаєте, всі будуть носитися зі мною як списаною торбою. Я цього не хотіла. Чоловіку я також не сказала. До того я просто йому відправляла повідомлення з емоджі, де мама, тато, дівчинка, мама, тато і хлопчик, знаєте. Вона мовчала, виконувала свої військові завдання, їздила на медичну евакуацію і навіть не думала скаржитись, а просто берегла нове життя в собі. От тільки довго втримати свій цікавий стан у таємниці їй, звісно, не вдалося. Про те, що я вагітна, знала лише одна людина. Це був Касенюк Василь Олексійович по позивному дядя Вася, який був в мене водієм на санітарному автомобілі, з яким ми поїхали на один з викликів на медичну евакуацію і попали під сильний шквал обстрілу і були змушені ховатися в одній зі шкіл населеного пункту Мирний. І я, знаєте, сижу така, плачу, дядь Вася, я не можу померти, ви знаєте, я не можу померти. А він каже, знаю, каже, бо ви вагітні, а звідки ви знаєте? А він каже, а мені не треба говорити. Каже, у мене вдома 2 дочки, 3 внуки. Каже, я вагітну дівчину побачу здалека. Каже, знаєте, я прикладу максимум зусиль, що ви з Маріуполя вийшли живою. З того вогню вона вийшла живою. І далі, як і кожна вагітна жінка, мала б готуватися до народження малюка. Але замість того, щоб купувати дитячі речі і обирати ім'я первісткові, Мар'яна потрапила в російський полон і до в'язниці в Оленівці. Важче було прожити там перші 2 місяці. Бо спочатку нас охороняли собаками, військовий беркут цей був, який говорив, що ми дуже небезпечні. А були такі, що, відправляли мене в клітку, закривали мене і переді мною їли яблуко там, чи ще щось їли. А знаєте, як мені їсти хочеться? Я настільки їсти хотіла, мені здавалося, що я можу через клітку перепригнути і забрати це яблуко чи цю канапку. До 6-го місяця, до червня місяця я спала на підлозі. А вже на 6-му місяці нас перевели в камеру, де я і дівчинка, з якою мене обмінювали, Настя, ми з нею разом спали на одній цій, назвемо це, ліжком. Камера, нелюдські умови і нерозуміння того, чи настане для неї завтра. Так Мар'яна провела 6 місяців своєї вагітності. Що допомагало їй відчайдушно хапатися за життя? Звісно, майбутнє маля. І саме вагітність, давала мені сили цих 6 місяців, які я перебувала в колонії, хоча було дуже важко. Про те, що їхня Мар'янка полонена, родина медикині дізналася, коли в мережу потрапило оце відео. А згодом вона й сама дала про себе першу звістку з полону. Мене викликали на допит, на якому мені дозволили зателефонувати до чоловіка. Я знала один єдиний номер, це був номер мого чоловіка. Я йому зателефонувала і я йому сказала, що Мурчик, я вагітна. Я сиджу, плачу, він сидить, плаче. Вона сподівалася, що скоро її обміняють, але ту надію у неї весь час відбирали. Декілька разів мені говорили, що ось скоро буде обмін, там є ти, і якби поїдеш додому. І я, на тих радощах збирала речі, все, я їду додому. Але нікуди я не поїхала. У тому очікуванні минали дні за днями, але жінка вірила, скоро почує заповітні 3 слова: ти їдеш додому. Вона оберігала життя в собі і просила свого малюка не народитися в неволі. Нам тут не можна народжувати ще трошки, ти повинен сидіти там до кінця. Я думаю, що в мене хлопчик повинен бути до кінця. Я мама скаже, коли можна. Хтось скаже, диво, але Анна Марія наче справді дослухалася до маминих прохань. Мене обміняли 21 вересня, це був один з найбільших обмінів. І через 4 дні, 25 вересня, в 2-й годині ночі, у мене почалися схватки, а в 4-й мене прокосирили. Сказали, вітаємо, у вас дівчинка. А я така, як дівчинка? А хлопчик? А хлопчика немає, за хлопчиком прийдеш другим разом.
Чи таки прийде найближчим часом посина, медик не впевнена. А от до поради написати книгу, яку їй нині лише ледачий не давав, дослухалася. І вже навіть взялася до роботи. У мене є план складений, я його розбила на частинки. І потрішки, і я думаю, що в мене все вдасться. До речі, і чоловік комп'ютера купив, щоб я писала книгу. Коханий чоловік не лише комп'ютер Мар'яні придбав, а й став для неї таким собі редактором. Ти пишеш книгу? Покажи. Прочитав. Ну добре, хай буде. Він навіть встановив дедлайн виконання роботи. До вересня місяця. Він дав мені час. Я, знаєте, доволі довго затягувала з цим, тому що я не впевнена, що в мене вийде. Але саме чоловік говорить, в тебе все вийде. Своєю декретною відпусткою Мар'яна справді насолоджується. І повертатися до роботи поки що не поспішає. Принаймні найближчі 3 роки – точно. Хоче якомога довше побути з донечкою, яка разом із мамою пережила стільки всього. Але головне – народилася і житиме у вільній країні.